слово «Грегор» нічого не означало для мене до цих подій. Це я, Леся. Мій батько наклав на себе руки. Ти можеш приїхати в Україну? Вони щось шукали. Але що знайшли? Кінокефали. Їх згадують у багатьох релігіях. Ми дивимося у вічність. Нос відділати і не терну. Що в біса відбувається? Сьогодні мене намагались вбити. І тебе, до речі, теж. Вітаємо, бляха, в Україні. Ставте запитання. Я певен, вони у вас є. І якщо тобі щось відомо, говори. Скоро тут прильється кров. Чорт! Адже ви це хочете знати. Якщо не бачиш Бога в темряві, це не значить, що він втрачений. Грегор. Орден кінокефалів. Хто вони? Ти заговориш. Новий порядок? Ось чого цей світ чекає. Візьмемо вас обох. Освіжілате і не терно. Ти готовий дізнатися правду? Вітаю в Україні.